Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Зі мною у студії народні депутати Олександр Качний від фракції ОПЗЖ. Вітаю вас. Добрий вечір. Та позафракційний Сергій Шахов. Вітаю. Вітаю. Далі в програмі поговоримо про таке. США вітають зусилля української влади у вирішенні проблеми Донбасу. Президент допоміг вирішити проблему з житлом кільком родинам переселенців. Партія «Слуга народу» прозвітувала про вартість навчання у Трускавці. Президент Зеленський допоміг із житлом кільком родинам переселенців. Напередодні глава держави був із робочим візитом у Луганській області. Там він зустрівся з сім'ями внутрішньо переміщених осіб. Люди поскаржилися, що втратили житло і все майно у 2018 році і були змушені переїхати на підконтрольну Україні частину міста Золоте. Але досі ці родини не отримали від держави жодної уваги і допомоги. Тому і попросили президента посприяти у вирішенні житлової проблеми. Володимир Зеленський повідомив, що керівництво Луганської обласної адміністрації знайшло квартири в Золотому 1 і Карбоніті. І все, і всі документи вже готові. З боку голови Луганської ОДА Сергій Гайдай уточнив, що нині розробляється проєктна документація, і за кілька тижнів у приміщеннях розпочнуть ремонтні роботи, а квартири люди зможуть отримати вже за 3 місяці. Загалом житлом забезпечать 15 родин. Пане Сергію, до вас таке запитання. Все ж таки, якщо ми будемо чіпати проблему переселенців, то масштаби там, ну, дуже великі. 15 сімей, при всій повазі, це крапля в морі. Чому ми не бачимо від держави якихось системних програм з побудови житла для переселенців? Це питання, я думаю, дуже важливе як для переселенців, так і для українців, щоб, якщо Україна хоче показати, що вони дбають про своїх людей, які внаслідок цього конфлікту на Донбасі втратили майно, втратили житло, чому ми за оці 5 років не бачимо якихось конкретних дій у цьому напрямку? Якби мене не кипіло по «Слузі народу», по продажу землі, по продажу всіх стратегічних підприємств, по продажу взагалі держави за останні тиждень, я хочу сказати, що Зеленський все ж таки чує. Я 3 роки бився з трибуни, я зайшов на виборах як переселенець і пройшовся по 114 округу. Мій округ знаходиться саме на розмежуванні з Росією. Я залишився переселенцем, не став прописуватися навіть в Великій Україні, в Мирні, тому що я солідарен з тими людьми, які сьогодні є 1 700 000 переселенців, взагалі не 15 родин, а 1 700 000 переселенців, які стали жебраками на своїй рідній землі, не маючи житла, не маючи дотації з держави, 5 років немає дотації з держави, 6 років практично немає державних дотацій нормальних. За 400 гривень можна прожити? Або за 1000 гривень? Так, я чую. 400 гривень – це допомога від держави? Це допомога від держави. В дитячий садочок влаштуватися не можна. Ми другорядні переселенці. Голосувати ми не можемо, обиратися ми можемо. Ми бачимо, що я народний депутат, а також і Вельможний, і Сухов, і Лукашов, переселенці, які змогли обратися в Луганській області. Я звертався неодноразово при минулому скликанні парламенту, при минулому Кабміні, ніхто не чув. Сьогодні я звернувся один раз в ефірі саме до Галини Якимчук, це було на Ньюзвані, щоб почули, що треба мост будувати в Станично-Луганському районі. Один раз, другий раз, перший раз показали Зеленському Потьомкінські деревні, привезли в воскресенье його на цей переход. Показали 20 відкритих окошок, показали, що не очереди. 5 чоловік підходять, нормально реєструються. Після цього я викладаю відео в Фейсбук. 100 000 переглядів за 2 години. Як черга в 14 000 людей за день проходить, немає ні туалетів, як худобу поїть водою. Ну, там страшне шукоїлося. Бах, почали робити міст. Я бачу, що президент чує. Він хоче щось зробити. Він поїхав до Золотого, побачив, які там дороги. Ну, я неодноразово заявляв, ями як могили на Луганщині. От вся інфраструктура, 7 губернаторів змінилася, КамАЗ заїжджає в Ковбаню, його не видно. Це Білокуракіна, Сватова. Це також Білокуракіна, Троїцьке. Також Черткова, Мілове,
Це Новоайдар, Марківка, немає доріг. Дивися, сьогодні ми чуємо, що соцеконому з депутатів знімають 1 мільярд гривень, дають Луганщині. Шахов достукався. Дякую сьогодні президентові, що побачили, почули людей, почали робити. Те, що стосовно тепер переселенців і будинків або квартир, будинок стоїть сьогодні в місті Рубіжному, немає документів. Попередники, не цей уряд, не слуги народу, ні там народні депутати, а ще той, будували, вивалили 70 мільйонів гривень, наскільки я не помиляюся, досі не запустили будинок. Угу. Друге, якщо б почули знову таки нашу команду, ми ж закликаємо в кожному місті, в кожному селі, не тільки «Золоте-2», проведіть, будь ласка, аудит житлово-комунального господарства. Навіть в Києві є кинуті хати, люди повиїжджали в Італію, в Німеччину, кудись іще. Може, не здали, наприклад, комусь там в оренду і так далі. Зробіть аудит маленьких, середніх міст, обласних міст. Зробили, можна видавати також квартири. Сьогодні ЖКГ їх вимарачують через суди, потім продають. Вимарачують за копійки, продають за тисячі доларів, за десятки тисяч доларів. Це може зробити держава. Аудит комунального господарства і 1 700 000 переселенців можуть бути заселені в квартири. Те, що до нової забудови. В тому році нібито обіцяли 500 мільйонів гривень на будівлю житла. Зняли все повністю Кабміном, не залишилося ні копійки. В цьому бюджеті також немає передбачено грошей для житла переселенців та військовим, які були. Тому я скажу так, що якщо ти захочеш, то зроблять. Сьогодні Зеленський захотів дати 15 квартир, раз, щелчок пальця, і 15 квартир знайшли. Дякую. Хотіли, щоб 1 700 000 переселенців знайшли так квартири. Хай звертаються до нашої команди, ми їм допоможемо і порадимо. Дякую. Пане Олександре, як ви вважаєте, чому так сталося, що в Україні немає якоїсь потужної інвестиційної програми щодо побудови житла переселенцям, якоїсь програми уряду цього приводу? Ні 5 років ми не бачили попри попередній владі, і зараз, коли вже все по-новому, теж не бачимо. Вот мой коллега, он представляет Донецкую область, вернее, Луганскую область, да. Я в Киевскую область представляю, как депутат, который прожил там все это время, работал депутатом нескольких слыканий. Я хочу сказать, что в Киеве сегодня 200 тысяч приблизительно переселенцев, в Киевской области около 100 тысяч. И я сталкиваюсь с тем, вот как раз о чем говорит сейчас мой коллега, абсолютно не работает никакая программа на протяжении этих 5-6 лет, ни одна программа не работает для того, чтобы помочь этим людям почувствовать себя украинцами, которые пострадали благодаря исключительно тому, что сегодня та власть, которая 5 лет нас тут издевалась над нами, она сделала все для того, чтобы эти люди не смогли сегодня ни голосовать, ни участвовать в каких-то программах сегодняшних в области и так далее. Поэтому 15 квартир – это просто насмешка над всем тем, что сегодня должны сделать новая власть уже за этих полгода для переселенцев. Вот смотрите, речь идет о том, что нужно, говорят о том, что нужно строить жилье, нужно строить какие-то городки. Мы выступили в Киевской области с такой инициативой о том, чтобы на вторичном рынке сегодня достаточно много жилья в районе там, 300 долларов квадратный метр в Киевской области. Есть и дешевле. Поэтому что нужно сделать? Нужно выделить просто деньги для закупки на вторичном рынке. Для каждого переселенца, который сегодня нуждается, особенно нужно начать с тех, которые не могут сами заработать. Это пенсионеры, это люди, которые имеют многодетные семьи и так далее. То есть мы выстроили уже сегодня эту шкалу по очередности, у нас она уже есть, приоритетность для каждой этой семьи. Но, к сожалению, ни одной копейки денег не выделяется сегодня для этих, пострадавших, незаслуженно. И это как раз вот именно та лакмусовая бумажка, как сегодня власть, которая уже поменялась, относится к тому, чтобы исправить ошибки предыдущей власти. Вот, знаете, хорошо, что вот приехал президент в Золотое, что-то увидел, как там строится, как нужно делать эту дорогу, что нужно сделать для того, чтобы местные жители донесли ему какую-то проблему. Но он же не может всю страну объездить, поэтому нужна команда, нужны профессиональные люди, которые занимаются в министерствах, ведомствах именно этой политикой.
И все спихивать на президента, который там должен или может, или не может вовремя приехать. Речі, чия це зона відповідальності? Это, ну, смотрите, есть Министерство региональной политики, есть Министерство по вопросам ветеранов, есть губернаторы, которые... Что такое губернатор? Это маленький премьер-министр на этой территории. У него все отрасли под ним. И у него есть сегодня областной совет, у него есть районный бюджет, у него есть все для того, чтобы распределить, как эти часть доходной, которая есть в области. Мало того, он же должен работать с кабинетом министров для выполнения тех программ. Если вот губернатор Луганской области, у него есть свои проблемы там, связанные с этой частью населения, которая там осталась жить, то у нашего, например, губернатора или губернатора там в Житомирской области или какой-то другой, или в Львовской, в которую приехали переселенцы, у него есть перечень людей, то есть вот у нас 100 тысяч. Нужно подойти к этому вопросу правильно. У нас приблизительно около миллиарда изымается с области, и где-то 280 миллионов приходит с центра. Поэтому он имеет право приехать и сказать: дорогие друзья, вот у нас есть программы по ветеранам АТО, по переселенцам, по другим каким-то программам. А вы не ездите программы щодо переселенцев? Просто... Понимаете, программа принимается, да, программы есть и государственные, есть, они адаптируются и в области. Это вообще не проблема с программой. Ее нужно наполнить просто деньгами. Нужны люди, менеджеры, которые в состоянии этой программы управлять. Если бы те деньги, которые идут на войну, если бы те деньги, которые грабятся, ну, в армии, 10 миллиардов, какие зараз, если те деньги, которые сегодня выделены на милитаризацию или там на обслуживание силовых структур, 37 миллиардов, полиции, 37 миллиардов, полиции, антикоррупционных органов, которые себя изжили, доверия нет, в 150%, если я не ошибаюсь, то ли НАБУ, то ли ДБР получила плюсом в этом году дотации. За что? Раскрыты злостные, серьезные криминальные какие-то моменты. Ну, кого-то посадили в тюрьму. Громадян, нет. Так вот, коллега говорит за то, что можно покупать, ну, там, квартиры. Я же перед этим говорил, аудит. Для начала сделайте аудит жилищно-коммунального хозяйства. Села стоят пустые. Куда бы ты ни ехал, получается, сегодня, где в окнах свет не горит практически, да? Ну, раз, день, второй, третий, да и дворники знают, и слышат, и понимают, ну, где это есть. Но это все-таки приватная власть. Я еще раз говорю, питание, ЖЭКи выморачивают эти квартиры. Ну, человек, допустим, не проживал 20 лет, в квартире, выехал в Германию, да, не оплачивал за жилье, ни за тепло, ни за уборку. Не, ну, зрозуміло. Тут інше питання, от, як ви вважаєте, чому, наприклад, зараз в Європейському суді немає ніяких рішень щодо переселенців, які втратили внаслідок конфлікту на Донбасі своє майно? Там просто на мільярди гривень втрачено майна саме переселенцями. І вони ж не винуваті, що там конфлікт пройшов, який держава Україна не змогла зупинити якимось чином. І логічно, що потрібно якось таким чином зрозуміти, як компенсувати це втрачене майно, втрачені гроші. Є така організація «Сила права». Андрій Сенченко займається саме цією організацією. Він сам з Криму, також переселенець. Я багато працюю з його організацією, наші юристи працюють з організацією. Багато судів вже було виграно про взискання... Українських чи європейських? Європейських, українських судів проти окупантів, проти ситуації, яка сьогодні є на Донбасі. Вже рішення є за те, що треба погашати за втрачене майно. Ні, ніхто нічого не робить. Далі, є такі програми, які державні, які можуть забезпечувати людей, але знову грошей знайти не можуть. Вони в бюджеті збільшили бюджет на поліцейську мілітарну державу, все, більше нічого немає. Жодного розслідування по взриву навіть складів немає. Знову балаклея взривається, ніхто про це не говорить. Вже жодний телевізор про це не говорить. Як це відбувається, я не знаю. Але сьогодні треба про це говорити, не мовчати. І головне, ну чому в Казахстані, в якому хотіли провести зустріч Путін з Зеленським через Назарбаєва, чому побудована Астана? От місто, мільйонне місто, де можна було зробити, побудувати, що не така держава, як Україна, не такі залежи вугілля, золота, нафти, не така земля, така. Чому не побудовано таке місто? 100 тисяч зробіть хоча б. Виділяйте, дайте людям гроші не на війну, дайте людям гроші, як я з батьком в дитинстві будував будинок шахтарями, свій п'ятиповерховий будинок, нам дали цеглу, нам дали рубероїд, нам дали цемент,
І право на землю. Ми побудували. Побудували, зробили, зареєстрували. Ніхто нам гілки в колеса не вставляв. Навпаки, держава допомагала. Сьогодні допомоги ніякої, не тільки переселенцям. Взагалі, пересічному громадянину немає ніякої допомоги. Що змінилося за 5 років? Що змінилося за півроку? Як була пенсія копійчина, таке залишилося. Сьогодні говорять, що газ в ціні впав, а тепло піднімається в ціні. Сьогодні піднімаються тарифи. Хто-небудь за тарифи взагалі буде говорити сьогодні, що сьогодні в жебрацтві люди живуть, що немає сьогодні купити за що хліба або шматочок хоча б ковбаски бабусі зайти, або пігулку. Дякую, йдемо далі до інших тем. Посольство Сполучених Штатів привітало відкриття мосту в Станиці Луганській, яке відбулося напередодні. Про це йдеться на офіційній сторінці відомства у Фейсбук. Американські дипломати, зокрема, відзначили зусилля команди чинного президента Володимира Зеленського у підтримці цивільних громадян, які живуть у умовах війни на Донбасі. Раніше надзвичайний повноважний посол Франції в Україні Етьєн де Понсен заявив, що відкриття мосту в Станиці Луганській є важливим кроком вперед для цивільного населення. Пане Олександре, я от коли чую такі новини, у мене складається враження, що такий, знаєте, жорсткий контроль нашої влади і дій нашої влади є з-за кордону. Тобто, вам так не здається? Ні. Ні контроль, а управління. А коли йде управління, тоді потрібно контролювати, як воно управляється. Тому тут немножко нужно более серьезные акценты поставить. Мы вот, когда говорим на телеэкранах и на эфирах по вопросу, будет ли мир, будет ли какое-то продвижение дальнейшее по этому направлению, и спрашивают у специалистов, у депутатов, как вот у экспертов, как вы считаете, как дальше будет развиваться событие. Так большая часть экспертов, которые находятся в теме, они говорят о том, что благодаря как раз тому, что европейцы и Соединенные Штаты сегодня настроены на продвижение нашей страны в рамках Минских соглашений, а не как по-другому, вот, то, наверное, все-таки продвижение будет. Потому что если бы сегодня не контролировали, не управляли ни этим процессом, как и всеми остальными здесь, и экономикой, и продажей тех предприятий, которых сказал коллега, и так далее. И продажи земли. И продажи земли. Они всем управляют. И теми депутатами, которые сегодня находятся в монобольшинстве, и тем кабинетом министров, которые сегодня принимают эти решения. Ну и, по сути дела, 150 законов, которые нам принесли на 1 сентября, они же все были подготовлены не в Верховном Совете, потому что они только пришли, эти депутаты друг друга еще не видели, не знали, им уже 150 законов дали проголосовать в турборежиме в течение там, ближайших 2 недель. Вот. Поэтому это говорит о том, что у нас мы полностью находимся во внешнем управлении. Елена Лукаш недавно озвучила как раз фамилии всех тех иностранцев, которые сегодня находятся в наблюдательных советах наших монополий, корпораций, государственных корпораций, которые еще сегодня каким-то образом приносят доход этой стране. Они взяты полностью под контроль и сегодня выставлены на продажу. Поэтому все стратегические предприятия, все стратегические объекты государственные, о чем мы говорим сегодня, это порты, это государственные банки, очень важный момент, государственные банки. Это науково-дослідні институты, да, також теж выставляются на продажу. Полностью все будет продано. 703 предприятия сейчас выставлено на продажу. В условиях войны, в условиях того, что сегодня у нас нет возможности у нашего бизнеса получить дешевый кредит для покупки этих объектов и так далее. И вообще, можно ли сегодня продавать такие объекты, как «Энергоатом», «Укрпошта», железная дорога. Притом они продают, смотрите, расчленили ее на 3 части, там грузоперевозки, пассажирские, самые прибыльные. То есть грузоперевозки они сегодня реализовывают в первую очередь. То есть мы сегодня говорим о том, что ребята, которые сегодня управляют процессом, это 240 депутатов, которые, или 254, ну там их где-то порядка 20, они еще чем-то думают, беспокоятся о завтрашнем дне, думают, будут ли они завтра отвечать это как изменники Родины. Будут ли бить палками, да, когда они будут выходить с парламента. Абсолютно правильно. И вот обратите внимание, вот Сергей, он переживает за свой округ, он бегает, занимается, он что-то там выбивает. Они уже приготовились к тому, что на следующих выборах у нас не будет мажоритарки, мы это уже проголосовали. То есть они выключают сегодня и людей, которые имеют самостоятельную мысль,
Потому что у них же проблемы внутри партии из-за чего? Из-за того, что есть люди-мажоритарщики, которые говорят, секундочку, нам надо ехать на округ и там дальше разбираться. Вот вы видели сейчас в эфире, в соцмережах выбросили, там в Бердичеве собрались фермеры и местного там депутата, который от «Слуги народа» с Бердичева, как его, Кицек фамилия. Парламент. Они его там чуть не разорвались такими серьезными эмоциональными выступлениями и так далее. Поэтому на округа сейчас приезжают, вот сегодня у нас в Обуховском районе прошло заседание Буховской районной рады, в которой они объявили недоверие депутату Дубинскому за голосование по земле и по его позиции по приватизации и так далее. Поэтому хотят собирать подписи, хотят спрашивать, они хотят закона, хотят какое-то влияние на того депутата, которого они вчера выбирали. Угу. Вот. Поэтому сегодня закрываются те каналы, которые могут сегодня предоставить ему слово, мне слово, для того, чтобы мы сказали свою альтернативную мысль какую-то, понимаете? А те депутаты внутри фракции... Не пугайте! А те депутаты, которые внутри фракции находятся «Слуги народа», и которые что-то сказали, проголосовали против земли, против рынка земли, их сегодня исключили. Их сегодня сказали, вы сегодня не наши уже, ребята, уходите. Вот. И понимаете, вот они думали, что они запугают остальных этим. А остальные о чем подумали, те, которые также альтернативно мыслят? Смотрят, о, смотрите, остались депутатами, но освободились от кабалы. Надо и нам так же. Поэтому тут, понимаете, они немножко абсолютно не политически неправильно. Я всегда выступал с трибуны, 131 народный депутат, реально, мажоритарщик, в которых поверили люди на округах, обманулись, не обманулись. Диджитализация на подушке самого лидера Владимира Зеленского. Ну, кто-то поверил, там, ну, по сути, да, по ситуации. И когда люди сегодня смотрят, а где же наш народный депутат? А его нет, а он ни разу в округе не появился, голосовали за Зеленского. Значит, кто отвечает? Отвечает президент. Но мы видим, что президент реально в одной точке страны, в другой точке страны, в Америке там, или во Франции, ну, пытается что-то сделать, склеить, получается, пока не склеимое, ну, по всем параметрам. А дети на местах беснуются. Я вышел, говорю, на трибуну, говорю, ребята, подумайте, когда вы будете давить зеленую кнопку, вы продаете родную маму, вы реально продаете свою семью, вы продаете своих близких, вы берете спички в руки, вам дали приготовить нормальную еду и накормить народ, а вы реально взяли и сожжете сегодня всю землю, превратив ее в песок, заведя трансатлантические корпорации, которые просто не дадут нормальных продуктов питания в страну. Как в Мадагаскаре, сделали голод. В Мадагаскаре сегодня в 56 странах мира голод. Страны третьего мира, которые зашли к трансатлантическим корпорации и скупили за бесценок, получается, их активы. Сегодня что произошло? Сегодня нам МВФ диктует продать, получается, землю, МВФ диктует поднять тарифы, МВФ сегодня все диктует МВФ, по сути. А за всем за этим стоят огромные олигархические группы, которые сегодня спекулируют на процессе военных действий, прячась за щитом войны, спекулируют на процессе, получается, войны. Типа люди не слышат. Люди не услышат, что сегодня тем они продали землю. Услышат. Сегодня люди типа не услышат, что поднимается тариф. Они на себе это прочувствуют. Люди к кроватям будут примерзать, как это было в Старобельске. Отрывают людей от кровати с мясом, понимаете? И у нас есть телефонный звонок у студии от нашего телеглядача. Витаем вас, вы в эфире. Добрый вечер. Доброго вечера. Меня зовут Егор Вимщина. Я уважно слушаю вашу аналитическую передачу. Хочу задать питання двум депутатам. Вони говорять дуже багато, і вони тільки говорять, а нічого не пропонують. Де взяти кошти, щоб надати допомогу переселенцям, як змінити бюджет. От. А говорити просто і працювати на себе, на публіку, це багато хто може. Запропонуйте. Дякую, зрозуміло. Пане Олександре, от, як ви можете відповісти на питання нашого телеглядача? Я відповідаю просто. Значить, ми не просто говоримо, у нас є підготовлені законопроекти від нашої фракції «Опозиційна платформа за життя», які чітко розписуються, де взяти гроші і як їх взяти. Ми показали, як взяти ще дополнительно 300 мільярдів гривень. Я скажу нашому телезрителю просту річ. От, дивіться, зараз пройшло розслідування по нескольким таможням, которые у нас сегодня существуют и работают в Украине. Например, Львовская таможня. 2 миллиона долларов собирается только за сутки. 60 миллионов долларов в месяц собирает только наличкой Львовская таможня. Это сегодня, зайдите в YouTube и посмотрите расследование Евгения Пленского «Львовская таможня». Там расписаны фамилии, имена, таблички и так далее.
Кто сегодня назначил руководителя налоговой службы и таможенной? Наш руководитель страны. Что нужно сделать после такого расследования? Проверить реально существование этих схем, арестовать этих людей. После этого будет у вас сразу 70 миллиардов в месяц только будет поступление от Львовской таможни. 60 миллионов долларов. Я хочу подчеркнуть, это только одна таможня львовская сегодня контрабанды собирает по месяцу. Возьмите Одесскую таможню, приблизительно такая же цифра. Я не говорю уже про Киевскую, межрегиональную, областную и Киевскую. Что здесь происходит? Поэтому это только одно направление. Только одно направление – это таможня. Что касается остальных вопросов. У нас сегодня 37 миллиардов денег, гривен, выделено сегодня на военный блок. Скажите, пожалуйста, 27 миллиардов из этих 37 на РНБО, которое вообще не расписано по статейно. Мы даже не понимаем, куда они 27 миллиардов эти потом будут девать. 27 миллиардов гривен, на секундочку. Это составы денег. Это огромные суммы денег, которые сегодня страна говорит, мы идем к миру. Если мы идем к миру, тогда нужно взять эти 37 миллиардов и дать этим мирным людям, которые сегодня находятся в нашей стране и не знают, как сегодня купить кусок хлеба. Потому что пенсионер получает 1570 минимальная пенсия. Смотрите, 2020 гривен они делают сегодня минимальный прожиточный уровень, в то время, когда ООН говорит о том, что 5 долларов это физиологическое выживание, 5 долларов в сутки, это 4, больше 4 тысяч гривен на месяц. Получается, у нас сегодня есть резервы, у нас есть сегодня спрятанные резервы, это вся теневая экономика, у нас больше 60% сегодня находится в тени экономики, то есть она сегодня спрятана, и эти потоки идут. Конвертационных центров в 3 раза больше за полгода выросло. О чем мы сегодня говорим? О новом правительстве, о новой стране, о новом руководителе, который сегодня сказал, что мы будем жить по-другому совершенно. Где сегодня те люди, которые наказаны за прошлое нарушение? А я еще продолжу. Поэтому нам нужно сегодня взяться, сегодня в первую очередь за тень. Все деньги вот здесь под столом находятся. Поэтому тут не надо говорить о том, что мы не знаем, откуда их взять. Мы знаем, откуда взять. Только некому сегодня заняться этими вопросами. Поэтому мы сегодня находимся в оппозиции, но мы подготовили все законопроекты, которые сегодня заставляют их об этом думать. Вот смотрите, на прошлой 3 недели назад мы дали законопроект по газу. Полностью научные расчеты о том, что ровно в 2 раза цена газа сегодня объективно с 20% наценкой рентабельности в 2 раза дешевле, чем сегодня продают, вам продают сегодня. Сегодня в этом месяце на 15% подняли для всех людей, они подняли сегодня стоимость газа еще. В декабре еще будут поднимать. Что мы должны делать сегодня, когда это монобольшинство? Мы с Сергеем будем драться с ними, выбегать на трибуны, блокировать. Вот мы блокировали 5 часов трибуну по земле. Что они сделали? Тихонько сели, быстро проголосовали, начали делать селфи и радоваться от того, что они тут чудеса, 240 человек продали. А кто-то плакал, продали, что будут бить палками потом. Да, вот, то есть, понимаете, нас можно, конечно, сегодня критиковать, объяснять, что мы много говорим. Нет, давайте, не, если там, мы там еще, понимаете, тут там же ситуация такая, что говорить нужно об этом, нужно, но кто-то должен еще что-то и делать. Но сегодня генеральный прокурор назначается не оппозицией. А сегодня он означається можна. Дякую, буквально коротко вашу репліку, тому що наші багато тем. Я, на жаль, не почув ім'я людини, яка ставила запитання телеглядача. Але ситуація така. Перш за все, подивитися в проблему знову митниці. Ну, давайте подивимося 100 мільйонів доларів від експорту волоського горіху. Осідає в кишенях митників. 100 мільйонів доларів, 2,5 мільярди гривень. Далі. Те, що можна сьогодні добувати в нашій землі, це газ, це вода, це нафта. Бурштин. Сьогодні... Далі. Те, що сьогодні хтось завозить з Африки і Єгипту, або контрабандою з Російської Федерації, або ЛНР, ДНР, вугілля, це теж мільярди доларів і десятки мільярдів гривень. Ми можемо пояснювати сотнями прикладів. Головне, щоб влада почула сьогодні. Вона вже не там, не на шоу-концертах, вона вже в парламенті. І сьогодні цирк відбувається під куполом. Дійсно, сьогодні не Олександр, він в мономеншості в опозиції, ні Шахов. Нас 4 народних депутати, які перемогли по Луганській області, практично
Сьогодні приєдналися до нас ще люди з депутатського корпусу, але нас не вистачає. Ми пояснюємо, ми даємо поради, пишемо законопроекти, даємо можливість сьогодні реалізуватися монобільшості. А ми бачимо, але що сьогодні не ставлять на голосування. А ми бачимо, що наші батьки і батьки тих, хто сьогодні монобільшості стоїть, сидить в парламенті, залишили нам практично в спадок і землю, і газ, і нафту, і все, і підприємства, які будувалися, повірте, це стратегічні підприємства, які побудувати зараз неможливо. А ну-ка подивіться на Турбоатом, а ну-ка подивіться на Трансгаз, подивіться. А на залізничу, скажіть, колії, які треба міняти. Просто треба будувати, треба на це подивитися не з прикладу, то, що вам залишили в спадок, монобільшість пішла, батьківське золото заклала в ломбард, проколола, пропила, пронюхала, розумієте? І все в них добре. Залишилися голі босі і померли. Закопали, їх померли. Нових уже оберуть. Так я скажу так, що вони повинні думати як господарники і дивитися вглиб проблеми і радитися з Опоблоком, з командою Шахова, там, із усіма опозиціонерами в конструктивній опозиції. Я ж бачу, як голосує ОПЗЖ. Нормальний закон вони голосують. Нема такого, що встали в пику і почали голосувати проти всього. Ну, там Баба-Яга проти всього, ні. Ну, сьогодні становляться і нормально голосують. Також і нас. Конструктивна опозиція за землю, за продаж землі. Команда Шахова не голосувала. За якісь моменти, за продаж або за концесії, які запропонувала сьогодні монобільшість, ми не голосували. За зняття недоторканності ми голосували. Навіть за бюджет, який не можна було приймати, але як би жили тоді всі бюджетники? Ну, на одній 12, як було в Америці, такого не можна дозволяти. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Мене звати Ольга. Я сама переселенка і родом з Марківки. І передусім хочу подякувати своєму народному депутату Сергію Шахову, який виступає дійсно за те, що сьогодні проти продажу землі. От у мене таке питання, скажіть, будь ласка, а чи не варто б нам було б розпочинати, навпаки, націоналізувати землю, розумієте? Чому от за кордоном, наприклад, наскільки я не помиляюсь, там Франції, чи де виноградники не продають, тому що це їхнє надбання? А от українська земля – це хіба не надбання от для нашого народу? І взагалі… От... Дякую вам. Бачите, в Марківці щира, вільна, українська мова, без дефектів. Ну, тому дякую, пані Оля, за ваше запитання. Я дійсно відстоюю ситуацію, щоб сьогодні ніяких референдумів взагалі не проводили ні для іноземців, ні для кого. Наш фермер не може купити землю, тільки державний банк. Якщо залишили вам в спадок шматок землі, йдіть в державний банк, продайте, якщо вам потрібні гроші. Тільки держава має право розпоряджатися землею. Це не інтелектуальний продукт. Це не ваша власність. Це нам дано Господом Богом. Ми прийшли на цю землю і підемо з цієї землі. А земля залишається національним багатством. Дякую. Так написано в Конституції. Чорним по білому. Земля є державним достоянням. Її не можна продавати. Можна здавати в оренду, заробляти на цьому, розвивати фермерське господарство, як у Франції. Правильно Оля сказала, що сьогодні, як у Франції, роздають там максимально до 20 гектарів землі, робіть свій міні-фермерський клаптик, обробляйте землю, вирощуєте там укроп, петрушку, я не знаю, зелені, вирощуєте там, я не знаю, картоплю, борщові набори, що хочеш, вирощуєте, навіть зробіть собі, я не знаю, худобу вирощуєте, птахарство, я не знаю, тваринництво робіть. Розвивайте рідну землю. Сьогодні в нас йде з Ізраїлю 80% продуктів харчування, наприклад, там полуниця, яка в нас росте. Чому там в 4 рази вона більше росте? Там може картошку з Білорусі. З Єгипта веземо картоплю, з Єгипту, з пустелі. Я коли був юнаком, в Гренаді, коли був, ми їхали на картоплю, їхали на буряки, їхали на моркву, збирали, нормально все відчували, посміхалися один одному. Сьогодні посмішку у юнаків не побачиш на обличчі, тому що постійно тільки
політики і думають, яким чином, або чиновники класу А, спочатку з тих возьму, грабують собі кишені, набувають з тих грошей, які хочуть отримати з продажу землі. Скільки вони її отримують? 12,5 мільярдів доларів? Чи це перекриє діру в бюджеті? Ні, не перекриє. Дякую, пане Олександре. Коротка репліка, йдемо далі. Платформа «За життя» взагалі зараз виступає в цьому питанні дуже жорстко. Ви знаєте, що у нас був єдиний референдум в 91-му році, в якому ми проголосували всією країною за суверенітет України. Там в цій декларації суверенітету чітко прописано о том, що залогом суверенитета является украинская земля. Она не может быть продана никогда никому. Она принадлежит украинскому народу. Это декларация о суверенитете. Поэтому те 240 депутатов, которые проголосовали за это, они нарушили закон. Они будут отвечать по закону. Мы сторонники того, чтобы возбудить уголовные дела против них и принести криминальную ответственность. Второе. Оппозиционная платформа «За життя» сегодня обращается ко всем потенциальным покупателям украинской земли о том, что они потеряют свои деньги, если внесут их сюда. Почему? Потому что следующая власть обязательно отменит этот процесс. Все эти законы будут отменены как антигосударственные, противоречащие Конституции и суверенитету Украины. Дякую. И до інших тем. Далее. Президент Володимир Зеленський посперечався із мером Очакова Сергієм Бичковим про стан доріг у цьому місті. Глава держави запитав у міського голови, чому такі погані шляхи в Очакові, на що мер почав виправдовуватися. Мовляв, не такі вже й погані, та й ремонтують зараз дороги. Утім, президента відповідь не задовольнила. Давайте подивимось фрагмент розмови. Там зовсім немає доріг. Можете запитати послів. Ми їхали, немає доріг, ми не могли приїхати до вас зовсім. По Очакові? Дивіться, ми можемо сказати по Парижу, але ми зараз в Очакові. Якщо траса, то це траса государственного. Я не про трасу з вами говорю, я говорю про місто Очаків. Ми сюди їхали по Очакову, не могли сюди доїхати до вас зовсім, немає доріг. А як так може бути? Тут спуск, немає доріг. Спуск, немає дороги, тому що вона ремонтується. А скільки треба часу вам? А коли вона була? Дорога? Її взагалі не було. Ми проложили каналізацію нову, відремонтували, і тепер будемо ложити покриття. А коли вона буде? Весною наступного року, в зиму ми не положимо. Ні, в зиму ніхто не кладе дороги, я ж розумію. Весною положимо. Коли весною? Ну, як тільки дозволить погода, плюс 10 середня температура. Скільки треба вам терміну, щоб положити дорогу? Місяць? З наступного року? Ви знаєте, ви мене запитуєте, я вас повинен запитати. Два тижні? З березня? Так. Все? Приїдемо, побачимо. Домовились? Договоримо. Ну, добре. Пане Олександре, я так розумію, хочу сформулювати запитання. Я так розумію, що в нас в Україні були нормальні дороги, нам потрібно клонувати Зеленського, наприклад, там 10-20 чоловік було таких Зеленських, і вони будуть їздити по всій Україні по дорогах і питати у мерів, що ж так сталося, і таким чином може якимось чином ситуація зміниться. Ми чули, що мер відповів, він не відповів, може зробити за два тижні, він же не сказав, де взяти гроші. Чи відбудує, чи ні. Він може сказати дощ, сніг і так далі. Я запрошую президента Володимира Олександровича Зеленського, я вже сказав, Марківка, Новоайдар, Троїцьке, Білокуракіна, Білокуракіна-Сватова. Він же приїхався тільки від Золотого і виділив мільярд гривень, зняв з соцеконому. Дай Бог, щоб ці гроші тепер... Кожна копійка повинна контролюватися волонтерами, громадськими діячами. Та народними депутатами. Народним депутатам ми будемо контролювати, але в нас змінилося... 7 губернаторів. Навіть вони призначають Комарницького в Луганську область. Президент Зеленський через 3 місяці його знімають. Дякую. Призначають Гайдая. Я не знаю, чому Луганську область треба перехрестити, знаєте? Я вважаю, що от після всіх поїздок нашого президента по областям, зв'язаних там з Укрспиртом, з яким, з таможнею Ровенською або якоюсь другою, з бурштинами, там, всіми остальними питаннями, ну, это все уже напоминает какие-то, знаете, шоу, просто шоу. Люди, вот он приезжает с ухмылками, люди встают, говорят там, где, сколько у вас тут спирта вырабатывается? Начальник СБУ посмеялся, там что-то как-то ответил, весь зал посмеялся и так далее. То есть какие-то результаты, мы хотели бы увидеть, что происходит дальше. Вот что произошло с таможенниками,
Все работали, как и работают. Таможня только возглавили другие люди, там, или фискалы потоки там... Знаете, вот он приехал в Очаков и как будто удивился. А что тут у вас дорога как-то плохая? Так у нас вся страна такая. Ему надо просто масштабно посмотреть на страну, определиться в менеджерах, таких как Гончарук, заменить его каким-то нормальным премьером, поставить нормальных министров, которые имеют хоть какой-то опыт жизненный в прошлом, а не являются людьми, которые выходят на программу «Нам дает развитие страны на 5 лет», в которой ни одного слова про промышленность нет, ни одного слова про экономику, развитие экономики, кроме как импорт и таможня, которая вся под их контролем. Ну, то есть я честно говоря, вот знаете, вот все эти... Вот такие встречи на дорогах, я их считаю, это для местного там какого-то населения, которое слушает, бабушка или дедушка там посмотрел, послушал, вот молодец, похлопал, президент приехал, слава богу, что-то сказал. Да нет, нужно масштабно смотреть на ситуацию. Первое, где у нас доходная часть, как она, какая расходная часть, куда направляются деньги. А то мы так, сегодня приехали, тут поговорили, а 37 миллиардов направили на армию, которая сегодня разворовывается так же, как и разворовывалась раньше. Что кто-то наказан из этих оборонпрома или Свинарчуков и так далее. Абрамовичев сегодня у нас человек, который является гражданством Литвы, возглавляет Укроборонпром. Привез сегодня. Это вообще невозможная вещь. Надо смотреть масштабнее. Вы посмотрите, так, что вокруг вас, господин президент, и определиться, почему сегодня американские эксперты приехали и аудит сделали по всем секретным объектам Укроборонпрома. Секретные объекты, секретным куда народному объектам. Депутату практически не никто не имеет права туда доступа. Мы своей иностранной разведке отдали все свои секреты и так далее, наработки. Поэтому я думаю, что должен приехать сразу был после этого что сделать? Арестовать Абрамовича этого. Абрамовича, или как его там правильная фамилия. Mm-hmm. И показать всей стране, что он руководит процессами, а не спросил, что тут ямка, почему у вас Коболева, тут ямка, или какая-то убрали, не ямка. Полтора миллиарда Коболев. Гривен получил премий. Mm-hmm, при да. Порошенко сегодня такая же ситуация. Сережа, напомни о том, что 23 миллиона гривен зарплата Коболева в месяц. А я говорю не при Порошенко, я говорю при Кабмине, при всех, получается, этих, то была коалиция, то не было коалиции. Они назначали Кабмин. 1,5 миллиарда гривен премии взяли. За что? За то, что деньги еще в страну не пришли? Они уже себе их выписали, 1,5 миллиарда гривен. Кто будет за это отвечать? Кого посадят? Ну, мабуть, антикоррупционное бюро. Вот на фоне этого всего... Которое вот получает уже в 4 раза больше зарплату. Им уже начислили больше. Вот туда это, все вот пошло. Эта ямка вам не кажется смешной? Про которую а вот эту, что заливали... Сам президент спрашивает у него, что нет, это так за я работаю, получается, я работаю в экологическом комитете, да? Сегодня мне надо выехать в Очаков и посмотреть, как они кизяхами, коровьями забросали, получается, эти ямы и заливают смолой, которая экологически запрещена в нашей стране практически, ну вообще во всех странах. Это, ну, в какие рамки вписывается, показывают президенту, как они заливают щебенкой и заливают, получается, смолой эту яму. И так оно везде. Весна пришла, дороги сошли. Они сегодня на дороге увеличили бюджет тоже на 30 миллиардов гривен. Только нет техники, нет оборудования. Турки пока не едут, китайцы пока к нам не едут. Японцы, которые еще 25 лет назад нам предлагали сделать дороги, тоже пока отказываются. Видно, у них свои там дороги, есть проблемы. А чем мы будем делать? С голыми руками, когда ни в одном городе, ни в области нет предприятий, которые могли бы делать эти дороги нормальные. А предприниматель нормальный, инвестор, который потенциально может зайти в страну, он говорит, дайте государственную гарантию. Денег ваших не нужно. Не нужно банки брать кредиты. Дайте государственную гарантию. Зайдут компании, которые отремонтируют ваши дороги и дадут рабочие места. И 1,7 миллиона переселенцев, которые уехали в Польшу учить польский язык, могут приехать в Украину и делать наши дороги. Только надо подумать головой. Не как продать землю и стратегические предприятия, а как начать строить, а не рушить и грабить. Дякую. Прошу студию вывести на плазму з планшету картинку. Тобто, ще сьогодні була така новина, що на КБ Южне нема грошей на зарплатню. Тобто, як так могло статися, коли стратегічного підприємства, яке працює на космічну галузь, відбулася така ситуація? Як це, в принципі, можливо? Як це зрозуміти? Ну, тобто, я не розумію, як, в принципі, в Україні могло таке статися. Адже це одна з ключових таких отраслей, високотехнологічна, і КБ Южне, воно співпрацює з багатьма
там, корпораціями, навіть там американськими, європейськими. А в нас просто не можуть вони дати зарплату. Як багато це? Таких підприємств, як Южне, заганяють спеціально в банкрутство. Після цього не продають взагалі за копійки, а взагалі банкрутують підприємство. Заходить санатор і починає по блокам розпродавати, вирізати або забирати на якогось олігарха знову, очередного олігарха. Я поясню так, чому шахтарям сьогодні не платять гроші, мільярди гривень, шахтар добув вугілля, продав його багатили, вже зробили електроенергію, продали за кордон, а гроші не заплатили. А нашим закордонним партнерам в Африку, в Єгипет або контрабанду вугілля з Росії завозять, наперед проплачують за місяць. Тобто це цілеспромовна схема, Роттердам Плюс, цього досі, схема досі працює Роттердам Плюс, знову-таки в два рази підвищують електроенергію, наружне освітлення, за яке ви, ми і всі люди сплачують в три рази дорожче навіть, чим в квартирі, 90 копійок ми сплачуємо, правильно? Угу. А наружне освітлення ми сплачуємо по 2,62. Чому сплачується за тролейбус, за трамвай, за електропотяги, за електромобілі навіть, за держпідприємства, ну, тобто дитячі садочки, школи, блоки харчування. Чому здесь в три рази більше сплачується? А як цю проблему вирішувати? Именно это предприятие, оно относится к тем, которые являются конкурентом, интеллектуальным конкурентом крупным американским компаниям, которые занимаются подобными разработками. Поэтому здесь все были прекращены с приходом Порошенко к власти, практически все контракты, все внешние контракты этого предприятия, КБ «Южное», были заморожены. Это целенаправленное уничтожение вот нашей интеллектуальной собственности. И самое, вот смотрите, Николаевский южно-турбинный, это конкурент Сименса, полностью такая же картина. Наше самолетостроение. Антонов. Та же точно ситуация. Для чего Антонов этот уничтожается? Именно для этого. Потому что есть сегодня на рынке другие конкуренты. Посмотрите, все страны, которые... Мы не входим в Евросоюз. Нам вообще нет туда дорога закрыта. Поэтому для нас, мы вообще для них это товарная масса. Мы возьмем, например, тех, кто вошли. Прибалтика, Греция и так далее. Вся промышленность, которая конкурировала с корпорациями немецкими, французскими и так далее, вся срезана. Вот уничтожена, вот промышленность полностью уничтожена. Вот нам говорят, как прекрасно живут люди в Прибалтике. Но я бываю там, поэтому я вам говорю, это нищая страна, вообще просто нищая. Там нет сегодня людей, которые могут что-то заработать. Молодежь вся уехала, ходят пенсионеры, все на дотации, полностью на дотации Евросоюза. Для этого они ее содержат, эту страну, чтобы она так потихонечку еще жила. А всю остальную промышленность они убрали, и все сюда. Вы помните, там была молочка шикарная, там было производство телевизоров. Этого всего сейчас нет. Там спиртовая отрасль. Ничего этого сейчас нет. Все заводы закрыты, все срезаны. И точно так же в Греции. Там определено все. Кто может выращивать овощи, фрукты? Пожалуйста. Кто может туризмом заниматься? Пожалуйста. А вот кто не может заниматься нефтяной промышленностью, да, нефтехимии и так далее. У нас есть для этого немецкие компании, французские компании, английские компании и так далее. Поэтому тут четко... Иноземные партнеры. Да, иноземные. А мы для них... Клиничный потек 2. А мы для них, это вообще государство, которое должно по программе, должно остаться 15 миллионов населения. Все должно быть реализовано транскорпорациям. Обратите внимание, Гонтарева какую задачу выполняла? Оставить всего-навсего несколько десятков банков украинских. Их было больше 200. И в этих банках находились деньги на депозитах украинского народа. Сегодня нет ни депозитов, ни этих банков. На почему? Расследование. Потому... Так расследования никакого не будет. Кто же будет расследовать? Те, кто поставлены теми же иностранными посольствами работать сегодня здесь. Они же все продолжают работу порошенковского. Вот нет, все, кто работали на Порошенко, конкретно? Сегодня все находятся критика, в кабинете министров сегодняшнем. Если есть критика, то должна быть какая-то еще конструктивная позиция, что дальше, и как сегодня уже есть чутки, что дальше делать с этим всем процессом? Так, конечно. Всех заменить этих товарищей. Нужно сегодня уйти с внешнего управления. Была надо определиться моя с позицией. Да, была сегодня моя, я бы разогнал бы парламент. Сегодня была возможность моя, разогнал бы парламент и все бы склали мандаты. Честно вам скажу. Потому что сегодня с усіма скандалами, которые есть, даже с монобільшості, такого народ же не может потерпеть. Далее. Ты что, стосовно трансатлантичных компаній? Да.
Просто-напросто є воля або прем'єра, або монобільшості разом з президентом і опозиції всіх об'єднати. Звертаємося до МВФ. Люди добрі, у нас війна йде в державі. Заморозити борги. Нам не треба реструктуризації боргів робити. Ми віддамо вам гроші. Хоча б на рік дайте відтермінування 500 мільярдів гривень. Можна закатати, золоті дороги зробити. Почуйте, золоті дороги зробити. Рік, два, три, далі. Те, що стосовно банківської системи. Сьогодні вже ми чуємо, що реєструється законопроект, який говорить про те, що банки, які будуть в судах відстоюватися, не повернуться. Наприклад, банк преміум, в якому до дев'ятого коліна грошей залишалося 350 мільйонів гривень, до мене зверталися банкіри, як до народного депутата, допоможіть, бо ми чуємо, що ви говорите по телевізору правду йому і допомагаєте. Там мост побудували, там мільярд гривень виділяють, там ще щось. Може, вас почують. Так от я сьогодні чую, і люди чують, що зареєстрований законопроект практично, який не дозволить повертати банкірам і гроші, які хочуть віддати розплатитися з людьми. А у кого, наприклад, у вас 5 грамів золота лежало на рахунку? В долар не вірили, в гривню не вірили, в євро не вірили. Люди купили 5 грамів золота. Золото через фонд гарантування вкладів не віддавали. Маленький діамантик не віддавали. Якось майно не віддавали. Тільки максимально до 200 тисяч гривень. А у кого лежало 300 тисяч гривень? Люди, а у кого 500 тисяч гривень? Українці потеряли мільярди денег. Мільярди своїх. Хто відповідати буде? Своїх, у которых там 50 тисяч гривень, 20, 70, 100 тисяч, у них 200, 300, 400, накопил за все. А майнові застави? Майнові застави? Трильйони забудували. На фонди гарантування вкладів заробили трильйони гривень. Чому сьогодні будинки купують в Лондоні? Я не знаю, раз уже за Ларису, всі за брилянтову Ларису перестали всі говорити. Чому сьогодні за Гонтареву перестали говорити? Скажіть, будь ласка. А може там знову дякую. Побачити корупціонерну складову? Знаєте, як говорив один великий? Знаєте, як рішить викорінювання корупціонерів? Два кладбища нужно для этого построить. Понимаете, китайские меры принять. Вот это было бы нормально. Она выполняла задачи, поставленные извне. Конечно. Сегодня люди, которые управляют сегодняшними людьми, те же остались посольства, те же руководители. Поэтому смотрите, я коротко. Если наш руководитель в телефонном разговоре называет президента Америки великим учителем, мы должны понимать, что после этого мы не можем сегодня здесь ничего изменить с таким руководством. Вот вы говорите, что нужно сделать? Нужно выбирать тех людей, которые являются государственниками. Государственниками, понимаете? Это люди, которые понимают, что является главным для того, чтобы сохранить страну. И вот на сегодняшний день мы предлагаем, это нейтральный статус, это определение позиции, которая является транзитной государством, которое дружит и с соседями справа, и с соседями слева, и на юге, и на востоке, и на севере, и на западе. Але иначе мы не сможем выжить. Люди, которые строят бизнес. Коли вони йшли на вибори, а коли вони прийшли, вони роблять зовсім інше. Дякую. У нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Це Віктор з Харківщини. У мене два питання. Перший. Если вот эти депутаты доберутся до бюджетных денег, кто даст гарантии, что они их не начнут заныкать? И другой вопрос, может, пора прекратить это позорное кабальное сдирание с народа денег, а потом и распоряжаться, непонятно, я. Может, хай народ сам распоряжается своими деньгами? Дякую, дуже коротко, у нас 4 хвилини, 3 хвилини до кінця ефіру. Пане Олександре, дякую дуже за запитання вам. Те, що стосовно грошей. Народні депутати, на більшості чи ні, вони не мають доступу до державних грошей, до бюджету. Якщо, наприклад, хтось із моєї команди зайде чиновникам, мерам, або там, губернаторам, або в клас А, або в нижчий рівень, я можу сказати так, що спокуса в кожної людини достатньо, але мої прихильники знають, що скільки б грошей не давали там по фондам, не допомагали би людям, ми свої ще дамо, і зможемо все ж таки дати державі поштовх до розвитку. Ніяких моментів не може бути, навіть немає державних грошей. Є гроші платників податків, наприклад, ваші. Те, що стосовно грошей, які забирають у людей,
Забирайте їх 28 років, не тільки півроку цих, які є монобільшість і працює сьогодні в парламенті. Забирають у звичайних людей, я сам син шахтарів, я знаю, як чиновники поступали шахтарями і затоплювали повністю все. Правильно Олександр каже, ваш ТСК, про те, що сьогодні повинен бути господарницький державний підхід. Тільки таким чином можна сьогодні навести порядок. Були такі вожді, які ходили в валінках, в шинелі, і не грабували составами, з держави не вивозили. А були такі, які зносили швейцарські годинники, бріоні костюми, і після цього продавали велику державу з 15 республік. Тому в даній ситуації це повинно бути отут в голові, повинно бути в серці і в душі. Хочеш навести порядок? Наводи порядок. Я бачив, наскільки мучаються сьогодні українські народи, що треба наводити порядок саме зсередини. І починати з усіх кабінетів сірою мітлою вимітати їх і вимивати той бруд, який там залишиться. Дякую, пане Олександре, який ваш коментар? Я так скажу, що недовіра до влади дуже велика, і вона вже зашкалює. Тому поки не буде 1000-2 посаджено в тюрми тих корупціонерів, які на протязі останніх 5-10 років робили все можливе, щоб ця країна стала нижче плінтуса вже по рівню життю. А люди, які сьогодні не мають можливості купити хліба, вони завжди будуть казати якраз такі речі, які сьогодні говорить наш представник Харківщини. Тому сьогодні потрібно що зробити? Прийшов той генеральний прокурор, який зробить те, що до цього ніколи ніхто не робив. Це взяти у всіх тих, хто має сьогодні оті статки, які сьогодні отримали незаконним шляхом. І всіх от до тюрми. А не так, як Бучковська, побили ногами на Кабміні, правильно? Після цього через 2 місяці випустили і ще й сплатили йому компенсацію. Так, на жаль, час нашого ефіру вичерпано, і я дякую гостям за цікаву розмову. Це була програма «Прайм Аналітика», з вами був я, її ведучий Дмитро Василець. Зустрінемось завтра рівно о 18:00. Нагадую, усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого.